Кошенята, попліткуємо, говоримо про Карпачова і його секретики з Холоденко. Зливаємо Стоянова, Брежнєву вирізають, Певіця Луна та продажні українські блогери. Можете зручніше набирати чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ось вони, нарешті, перші інсайди в 2024 році про українських зірок. Сьогодні здебільшого буде доповнення штрихів до портретів, але загалом ми зможемо скласти пазл і зрозуміти, що себе представляють ті чи інші особистості. Тож, сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо з Дмитра Карпачова, який для мене насправді є справжнім феноменом. Дайте пояснити, чому. Справа в тому, що як телеведучий він мені дуже подобається. Я вважаю його суперталановитим. Він вміє тримати фокус уваги, інтригу. І будь-які проєкти, які він веде, за цим цікаво спостерігати. Але це дуже неприємна людина в житті. Це дуже специфічний персонаж, лицемір, який живе подвійним життям. І тому такий контраст, він взагалі не вкладається в голові, як це можливо. Улюбленець мільйонів, а насправді не відповідає дійсності, ну, тому образу, який він транслює своїм глядачам. І не дає спокій легенда про те, що Холоденко мав романтичні, ну, точніше, як теплі, давайте назвемо це так, теплі стосунки з Наталією Холоденко. І ось перевірене кошеня, яке мені часто надсилає справжні пруфи з доказами, має певні висловлювання на цю тему. Я хотів би зачитати, що мені надіслав наш хвостик. Добре утро. По поводу Карпачова і Холоденка. Карпачов – класичний нарцис. Перепрошую, буду читати мовою оригіналу, як мені прислали. Этот человек заводит отношения только с женщинами, которые могут дать ему в жизни много. Такие люди получают оргазм только когда дрочат перед зеркалом, наслаждаясь собственным отражением. Он считает себя центром вселенной. Одна из причин, по которой он стал вести собственные консультации, помимо денег, он наслаждается звуком собственного голоса и ощущением собственной важности. Такой себе вершитель судеб. Из таких обычно маньяки и вырастают. Смайлик. Он же пытался открыть бизнес в США. Не пошло. Ему нужна женщина, которая даст ему шанс развития уровня бизнеса в Европе или Америке. А Холоденко? Ты же понимаешь, что это не его уровень, мягко говоря. Но обещать и жениться – разные вещи. Карпачев – отличный манипулятор, как любой нарцисс. И он точный эксперт в женской психологии. Холоденко смотрит на него, как кошка. И она, в отличие от Карпачева, реальный психолог. От так. Якщо розбирати, хто справжній психолог, це Холоденко. На секундочку. Це перевірене кошеня. Ще з епохи проєкту «Холостяк» одного із сезонів. Може, не слишком хороший, но хоч з дипломом. Це про Холоденко. Поэтому моє мнение – это игра. Карпачев флиртует, но держит на расстоянии, а она, сама не понимая, делится с ним опытом и профессиональной практикой. Он же должен отрабатывать консультации. Это мое мнение и то, что я слышу о Карпачеве с Холоденко. У нее есть мужик, который ее поддерживает, но всегда же хочется Джонни Деппа или Карпачева. Вау, ну куди влучніше, навіть нема чого додати, ну настільки, ну сказано все, розумієте? Інколи приходять такі інсайди, коли не потрібно довго думати, обробляти інформацію, все чітко, лаконічно, по суті. І я дуже сподіваюся, що цим зливом невеличким я повністю відповів на усі ваші запити. Хто такий Карпачов? Що з Холоденко? Чи є у них теплі стосунки, чи немає? Все розклали по полицям. Тому, дорогенькі мої, робіть висновки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також не забуваємо підписуватись в мій
телеграм-канал. Закритий паблік виключно для наших пухнастиків. Там ви знайдете додатки до ексклюзивів, інсайдів, які я не можу повноцінно публікувати тут. Тому переходьте, усі посилання в описі під відео та в закріплених, наголошую ще раз. Сподіваюсь, я повністю відповів на ваш запит про Холоденко та Карпачова. Любі мої, робіть висновки і ніколи, будь ласка, золоте правило шоу-бізнесу. Не потрібно сприймати інформацію такою, якою її вам подають ці в стосунках, ці ще щось. Ні. Завжди читайте між рядків. Ніколи нічого просто так в українському шоу-бізнесі не буває. І чим більше вам насаджують конкретний образ, чим гучніше кричить зірка там про якусь тему, скоріше за все, це взагалі не відповідає реальності. Я кажу це на повному серйозі. Будь ласка, думайте і аналізуйте. А ми переходимо до другого штриху, до портрету в новому році. Є шоу-бізнес театральний, кіношний, музичний, а є шоу-бізнес в балеті. І про останній якраз ми з вами поговоримо. Я думаю, в будь-якому випадку ви чули ім'я Олександра Стоянова. Отже, українські ЗМІ про нього пишуть наступне. Танцівник зі світовим ім'ям. Його таланту аплодують краще театри різних країн. Він проводить майстер-класи за океаном та активно розвиває балет в Україні. До пандемії прийти на спектакль Олександра Стоянова та Катерини Кухар було можливо тільки в Києві. Але цього року балетна пара вперше вирушила в тур містами України. Це було до повномасштабного вторгнення. І цитую самого Стоянова. У нас щільний гастрольний графік. Ми їздимо практично по всіх регіонах України з подвійними концертами, розповідає Олександр. Це такий нереальний кайф, чесно. Емоції глядачів з невеликих міст, які говорять, ми ніколи не бачили, до нас ніколи не приїжджав класичний професійний балет. Незвичайно радують і надихають, розповідав так раніше Олександр. І тут я отримую цікавенький злив про Олександра. Давайте я вам теж зачитаю, тому що злив структурований, розібраний, перевіреними кошенятами. Ви в мене вже настільки стали частиною спільноти, і є ті кошенята, які дуже часто включаються в різні шоу-бізнесові теми, і я просто пишаюся тим, наскільки наша спільнота активно долучається до будь-яких тем і може розкопати будь-що. Отже, зачитую вам наступний мазок до портмазок. Давайте без мазків. Коротше, зачитую. Почалося все з того, що у листопаді з'явилась інфа, Стоянов звільнився з Нацопери і вже не є їхнім артистом. Але звільнився неспроста. А ось посилання сайту Grand Kyiv Ballet, організації, яку створив Стоянов. І вона чомусь недоступна на території України. І це правда. Тільки якщо ви включаєте VPN, тоді можете перейти на сайт. Є підозра, що він не дуже хоче, щоб українці бачили його гастролі зі Щелкунчиком. Краще нехай говорять про фіктивне розлучення з Кухар. Хороша тема, щоб в разі чого хейт не полився і на Кухар. Ніколи не подобалась мені Кухар. Взагалі, досить спірні персонажі, які, на мій погляд, грають завжди подвійну роль. А ще цікаво, під яким предлогом виїхав Саша Стоянов. Очевидно, що не для вистав зі Щелкунчиком. Напевно, мав благу мету – показувати прем'єру балету «Лісова пісня», аж тут раптом лихий поплутав. Потім з'явилося доповнення від нашого кошеня, і я дізнаюсь. Він їздить з Лебединим озером, а не з Щелкунчиком. Плюс до цього зовсім скоро відбудеться балетний конкурс в США, де в журі і Катя Кухар, яка буде сидіти поруч з хорошими рускими. От, дорогенькі мої, і робіть висновки. Я не здивований. Катерина Кухар для мене це людина, яка виключно живе за принципами своїх інтересів. Катерина Кухар – це виключно про власну вигоду.
Стоянов – це виключно про власну вигоду. Тож цей штрих до портрету, я сподіваюся, вам розплющить очі на справжні обличчя даних персонажів. Дорогенькі мої, робіть висновки і ніколи не довіряйте всьому, що говорять про що говорять зірки. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось ось там в коментарях, а ми йдемо далі. Канал 1+1 Україна вирізав з ефіру виступ Віри Брежнєвої з музичного новорічного концерту, але при цьому її виступ залишив на YouTube-каналі. Я не розумію, а навіщо ви тоді запрошуєте зірок, яких ви плануєте вирізати? Навіщо робити непотрібну роботу, витрачати свій час, витрачати час артистів? Ви самі між собою не можете визначитись, пробачили Брежнєву чи не пробачили Брежнєву. Як працює редакційна група? Я звернувся за офіційним коментарем до представників Віри. На жаль, поки що немає жодної відповіді. Цікаво, хто посприяв тому, аби вирізали Брежнєву з фінального монтажу. Кому що відомо, надсилайте в мій інстаграм. Цікава тема, хотілося б розібратися. А прямо зараз переходимо до співачки Луни, яка не втрималась, не змогла українізуватись і пише наступне в своїх інстаграм-сторіс. А вообще, продовжую писати лірику і пісні на русском языке. Знаєте, для таких людей, як я, мнимый запрет вызывает еще большее желание остаться честной с собой и со своим искусством. Ну, дуже дивно, що Луна називає свої пісні іскусством, але окей. Я так вижу, я так чувствую, стараюсь как могу прочувствовать мову и найти в ней свое место, но никогда не захочу и не смогу запретить себе творить так, как я вижу, и во всех-всех направлениях. Угу. Тобто лізуть зараз наративи, Лабада, Іван Дорн, Луна, підключаються ось ці всі персонажі, какая разниця? І я далеко не впевнений в тому, що вони не пов'язані одне між одним. Я не здивуюся, якщо вони мають пряме відношення і відпрацьовують чиюсь методичку. Тому що я пишу пісні не для признання или одобрення кем-либо. Серйозно? Але ж ти на цьому заробляєш гроші, це твій хліб. І, звичайно, що ти робиш комерцію просто в своєму напрямку? Адже в тебе музика не мейнстрімова, не поп-гумка, а в тебе є конкретна ніша. Я пишу пісні для освобождення своєї душі. Боже мой, музика вне політики, прям дерево любові. Окей. Таких артистов на рынке мало. Многие хотят понравиться, угодить, попасть в тренд, в новостной дайджест или же избежать хейта. Цените свою луну, мои малюки, и будет вам порция новых песен регулярно. Тоже для души, кстати. А потім нехай не дивується співачка Луна, чому український слухач такий жорстокий по відношенню до Луни. Можливо, справа в тому, що ти не відстрілюєш реальність? Можливо, справа в тому, що війна в тебе нічого не забрала, ніяк на тебе не вплинула, не відібрала, слава Богу, що не відібрала в тебе близьких людей? Але ти настільки продовжуєш жити в своїй бульбашці і не розумієш важливості меседжу українізації. Чому саме зараз і сьогодні важливо підіймати українську мову на новий рівень? Чому важливо це доносити молодим поколінням? Чому важливо це популяризувати врешті-решт загалом в усіх сферах життя? Я виріс під російською пропагандою. Я все життя розмовляв російською. Я робив майже все російською, окрім там роботи, коли працював у Верховній Раді. І пісні. Я ніколи не любив писати російською. Здебільшого в мене все було англійською або українською. Не звучала мені російська мова в піснях. Але настав час вибору. Чи міг я далі транслювати свій контент російською? Міг би, і я б мав би набагато ширший загал. Я міг би охопити плітки про казахів, про вірменів. Тобто різних зірок, російська мова, широка аудиторія, набагато вищі заробітки, але я зробив свій свідомий вибір, розуміючи, що від кожної медійної людини залежить, по якому вектору буде розвиватися твоя країна, як буде саме популяризуватися рідна мова. І чим більше буде медійних прикладів, коли люди українізуються, тим вірогідніше, що рідна мова буде витісняти російську з часом. А так, звичайно, дуже легко, дуже просто сказати для душі,
Ну, перших 3 місяці знімати контент українською, це було для мене unreal. Тому що ти постійно тупиш, тому що ти не мізкуєш українською, а потім з часом ти наздоганяєш і все стає зрозумілим, комфортним. І зараз, коли я приглядав там старі ролики російською, думаю, бля, муха, невже це я? Зараз я себе взагалі не сприймаю російською. Є ще деякі люди, з якими я спілкуюсь російською з мого оточення. У співвідношенні відсотковому це лише 20% зі 100. А ось до повномасштабного вторгнення було навпаки. 20 української мови і 80 російської. А тут ні, тут все как бы просто, все для души, все окей, нічого страшного. Я же не хочу кому-то понравиться. Боже, який зашквар, Луна. Так тобі місце там, де й твій колишній чоловік. Твій колишній чоловік зробив свій вибір. Можливо, і тобі час туди переїхати. Тому що ти не маєш нічого спільного на сьогоднішній день з українським слухачем. Ти не на одній хвилі. Тому, ну ось так, друзі. Не змогла довго протриматись та українізуватись. Поділіться власними враженнями. Напишіть в коментарях все, що ви думаєте про Луну. І на завершення ми поговоримо щодо продажних блогерів. Пам'ятаєте, увесь інтернет облетіла новина про те, що багато містечкових інстаграм-інфлюєнсерів почали публікувати однакові меседжі в постах та в інстаграм-сторіс про те, що все, більше українців не випускають за кордон, розганялася тема зради і ось це все. Потім провели аналіз і зрозуміли, що ті всі блогери, вони відпрацьовували чітку методичку. Якщо ви запитаєте, невже вони продаються комусь за гроші? Звичайно, продаються, слухайте. І причому не за дуже великі гроші. ОПЗЖ нікуди не ділися, якщо ви думаєте. Юлін нікуди не ділися. Бойки, шмойки, маромойки нікуди не ділися. І усі вони розраховують на вибори. На те, що настане час і вони будуть боротися за українську владу. Заграбастати собі, а потім думати, а чого це не хочуть всі йти воювати? Ідіть воюйте, в країні війна. Так в країні війна для всіх. А виходить так, що війна для бідних, а ті, хто можуть відкупитися, відкупляються. Само собою недоторканна каста депутатів і так далі. Ну я не можу не підіймати ці теми, тому що особисто я як громадянин України, як людина, я тут залишився свідомо. Мені не байдуже, в якій я країні буду жити. Мені не байдуже доля моїх співвітчизників. Яке майбутнє чекає нашу Україну? Тому що я хочу жити, розвиватися в Україні. Я хочу побачити, як наша Україна зможе знайти свій вірний шлях подальшого розвитку і процвітати, не дивлячись ні на що. А я бачу усіх безумних, якихось екс-міністрів, які пропонують проводити жеребкування, лотереї, хто повинен іти воювати. Ну це взагалі як? Як ви тоді можете вимагати щось від людей, коли ви між собою не можете розібратись? Тому я дуже хочу звернутися до моїх глядачів. Я знаю, що ви в мене доросла, думаюча, розумна аудиторія. Будь ласочка, читайте, аналізуйте, не сприймайте все назовні. Потрібно проаналізувати інформацію, яку ви отримуєте зовні. Це дуже важливо. А ті блогери, які працюють на розкол суспільства, відверто кажучи, це тільки на їх совісті. І на совісті тих, хто їх проплачує. Хочеться запитати, а що ви плануєте далі? Де ви плануєте жити, розвиватись? Ви ж нікому не всралися, окрім рідної батьківщини. Мабуть, не соромно, їм просто байдуже. Тому, друзі, ви отримуєте інформацію від медійних людей. Будь ласка, думайте і аналізуйте. Це особиста відповідальність та інформаційна гігієна кожного з нас. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую кожному захиснику та захисниці, хто захищає нашу Україну. Друзі, я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску, які виходять кожного дня. Не забувайте, будь ласка, донатити. З вас обов'язково вподобайка, підписка та коментар для просування ролику. Побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!